на небо щойно подивився, а з неба ангел нам з'явився. В Вифлеємі у яслах насінні народилось маленьке дитя, наш Спаситель, і вскрізь по Україні оновляється віра і життя. О, ти вже тут, пильний брате, переніс народу благу вість, берешся Бога прославляти, я все тобі зроблю на злість. Так много літ чорцівська сила у злих опіймах тисла нас, та годі вже, бо інший час. Тобі й сам дідько не поможе, вже в нашому краї інший час. В нас на облуді слово Боже, на темну силу Божий глас. Згинь з України, чорте клятий! Хай любов і щира згода живуть поміж нами. Будьте дужі і щасливі з вашими дітками. Хай у домі радість буде, хай шанують діти. Живіть в мирі і любові на многі літа.